Украине нужен еще один закон, подтверждающий интеграцию в НАТО. Об этом заявила председатель постоянной делегации Украины в парламентской ассамблее Ирина Фрис. По ее словам, чтобы разрушить многочисленные мифы об альянсе, необходимо расширять информационную кампанию о ее деятельности. Нардеп также сообщила, что стажировка или учеба курсантов высших военных заведений Украины в вузах стран НАТО наконец-то станет реальностью. А вот вступление страны в Североатлантический блок – это долгосрочная перспектива, отметила вице-премьер Іванна Климпуш-Цинцадзе. Наш сьогоднішній пріоритет – це забезпечення функціональної інтеграції до НАТО, виконання критеріїв, розвиток співробітництва, запровадження стандартів, зміцнення взаємосумісності, обмін досвідом. НАТО для нас є можливістю. НАТО для нас є можливістю змінити свої збройні сили. Сьогодні так важливо доносити з усіх можливих майданчиків нашим партнерам по НАТО, по ЄС позицію відносно того, що наші двосторонні взаємини є дуже важливим. Я закликаю ламати стереотипи і міфи щодо НАТО.